Що ж, друзі, всіх вітаю на каналі. Ми продовжуємо проходження Hogwarts Legacy і пригоди Джейн. Що ж, остання серія була насиченою, дуже багато чого відкрили. З вас, як завжди, лайк, підписка, вподобайка, лайк, підписка, і ми топимо за український контент. Що ж, наступне, що нам треба зробити? Що нам наступне, що треба? Закрийся. Так, що нам треба? Нам треба по завданню. Обов'язково по завданню, але зараз я хочу для вас відкрити один малесенький секрет. І це буде гайд, одразу гайд. Зараз покажу. Якщо знайду. О, дивіться. Він мене не бачить. Тому відкриваємо. У нас є ось така штука. Щукс. Ха-ха-ха! Ось як відкривати цей сундук, друзі. Пішли далі. Що ж, предыдуща серія була насиченою. Ми побачили дуже-дуже багато нового. А зараз я хочу вам розповісти. Ей, з текстурами що? Так, все гаразд. Так, де ми зараз? Де ми зараз? Окей, ми піднімаємось нагору, так? 100%. Нагору. Давайте, хочу щось вам показати. Так, ось бачите, відкриваємо мапу. Це в нас ось тут, біля завдання, коли ви підете заняття по травології, так, ось тут. Коли відкрити цей обеліск. Дивіться, друзі, проходите сюди. Нагору. Пішліть. Це ми забираємо. Ось, бачите, двері. І найголовніше, що ми маємо тут, як відкривати ось ці двері, друзі. Зараз розповім один раз, зроблю по цьому гайд і виложу на канал. З вас, як завжди, ви знаєте, що там, написати коментар, поставити плюсик, що ви зрозуміли. Бачите, ось цей сундук, відкриваємо, і ми бачимо ось таку штуку. Що вона дає? Вона дає те, що ви розумієте, для чого це треба. Дивіться, це починається від 0, ось, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Бачите, зараз у нас тут 0 і 1 – це 1. Тут, як ви розумієте, повинно бути 4, тому 3. 0, 1, 2, 3 – це голова змії. Голова змії є. І друге, тут 2 і голова змії – це в нас 3. Тому 5, нам треба 4. 0, 1, 2, 3, 4. Совушка. Бум, це не вона, ось вона. І, будь ласочка, двері відчиняються. Дякую за перегляд, це буде для вас гайдом. Тому, як завжди, допоможіть каналу розвиватись. Що ми тут ще можемо знайти? О! Бачите? Ще одна підсказочка. Так. Що ми маємо? 6 і ось цей рак. Що це? Рак чи що? 0, 1, 2, 3, 4, 5. 5, так? 5 плюс 6 у нас 11. 11 і нам ще треба 5. Так? О, 6. Нам треба ящерка. Ящерка маємо. І тут у нас ось це у нас іде 9, 8, 7. 7 плюс одиничка. Одиничка у нас носоріг. І, будь ласочка. Вуаля. Ми знайшли.
ви подивіться на цю красу. Ми з вами дуже розумні, друзі. Так, що ми маємо? Ми маємо ось цю падлюку. Це в нас буде і ящерка 9, 8, 7, 6, 6 і 7. У нас 13 і треба двоєчка. Двоєчка. 0, 1, 2. Козла. Козла. А тут у нас 13 це 0. І ще нам п'ятірочка нужна. Потрібна. Раз, два, три, 4, 5. Совушка. Ей, совушка де? Ти... 13, ну, 13, 5, 18 треба. Що, сука? Далі? Нуль, 1, 2, 3, 4, 5. Ой, не те натиснув. Не те про... Ось. Будь ласочка. Що? Ну. 0, 1, 2, 3, 4, 5. 5. 6, 11. 4. Вибачаюсь. Не тут, типу. Дивіться. Ось вам, друзі. Це зробимо окремим відео. О, пішліть. Ви запам'ятали локацію, куди треба? Ось сюди. Тут ви знайдете ось це. Добре, я там все відео розповів, тому немає різниці. Що далі? Далі у нас відкриваємо мапу, і нам треба відправитись ось сюди на завдання. Це буде наступне завдання у нас в нашому Хогвартсі. Тому спускаємось донизу, до самого низу. Шар. Давайте, ми можемо. Давайте спробуємо сюди. Якщо буде швидше, то це буде дуже-дуже круто. Тому, що у нас по оптимізації? Оптимізацію не завезли. Зараз гра використовує там, ну, що вона може використовувати, їбанати? Гра використовує 6 ГБ, коли при цьому ми маємо 8 і більш нічого у нас не використовується. Це дуже-дуже тупо. Завтра прийде моя SSD. Ми поставимо гру на SSD-ху. І це буде пісенька. І завтра офіціальний реліз гри. Тому що я хочу для вас сказати. Я думаю, це буде дуже круто. Тому що, може, завезуть патч. От зараз гра використовує 5 ГБ. Так, йдемо далі. Йдемо далі на вулицю. Локації, бачите, погано прогружаються із-за того, що на HDD не встигає. Ну що, ми прийшли на урок травології. Пішли, друзі. Починаємо завдання. Вже буде цікаво. Вивчимо ще нове закляття. A little treat for your auntie. Oh, hello. Class, please welcome the newest rose in our garden. We do look forward to growing together. Дякую за привітання. This year will be filled with enchantment and excitement, but the most important thing cultivated in herbology is knowledge. The prudent herbologist is no more afraid of the venomous tentacular than the bouncing bulb. Now then, today we will be acquainting ourselves with the mellifluous
continuous tuber known as the mandrake root. Accio. Let's see if we can't make our fibrous friends a bit more comfortable, shall we? First, let's protect our ears. Now, everyone, grip their mandrake by the tendrils and give it a firm tug. Quickly, place your mandrake in the new pot and pat down the soil. The soil should envelop the root like a warm, dirty blanket, putting the mandrake right at ease. Reparo! I'm very sorry about that. Yours was a bit mature, I'm afraid. All right then, off you go. Splendid work, everyone. Задання з О. Дуже добре для Our next task will be planting Чесноук. different Професор potting Чесноук. I should Привіт. think Professor Garlic would be more careful with Давайте them. порозмовляю з професоркою. Це ми можемо позбирати, а що ми можемо? Ребелію. Yes, Professor? Firstly, well done with your mandrake. They can be rather difficult to get a grasp of. Actually, I enjoyed it. I couldn't help but catch your enthusiasm. How kind of you. It seems you're already taking to herbology like a mandrake to fresh soil. Now, as I mentioned, next we'll be planting dittany. Better Я find you some гигабайт. seeds. I already have some, Ви Professor. Picked серйозно? them up in Hogsmeade. You visited the magic neep. Wonderful. A prepared student is bound to bloom. I've arranged for you to have your own potting table here in the classroom. Wasn't easy to spare one on such late notice. Plant the seeds there now, and you can return to harvest them later. Even with soil, sunlight, and a bit of magic, they will take time to grow. Дуже добре. Let's see. How to Зробимо. balance my А зараз я style. ще хочу спробувати ось таку штуку, друзі. Настройки. Давайте я поставлю текстури на ультра і примінити так. Скільки Mrs. буде? Fancy or roses? Скільки буде зараз гігабайт? Чого взагалі не міняється? Я Dittany's restorative properties make it a vital ingredient in the Wiggenweld potion, as you all should know from Professor Sharp's class. Well done! Once it can be harvested, your dittany will be ready to use in Wiggenweld potion. I'll let Professor Sharp tell you about that. по почті, будь ласка. What say we branch out? Introduce you to a different sort of flora, the Chinese chomping cabbage. You'll find that some plants are better suited to uses outside of a cauldron. The cabbages do get testy without something to chew. Fortunately, I have a dummy for them to gnaw on. Be a dear and let them have a good chomping. Yes, Professor. They're in the other greenhouse. It's just at the end of the footbridge leading out of this room. Your classmate, Mr. Pruitt, has kindly offered to accompany you. Come back and see me when you're finished. Oh, and mind your fingers. They do bite. Дуже добре. Так, що ж, пішліть. Пішліть одразу. Hello. Saw you on your way to Hogsmeade the other day. Nice to meet you. I'm Leander. I'll be showing you the Chinese chomping Так, що ми можемо ще покращити, тому що я бачу, що відеокарта все менше і менше загружається, тому давайте включимо ефекти теж на ультра. Що ми можемо? Ну, давайте спробуємо ось так. Що у нас показує? Похер. Грі взагалі все одно, вона грає, вона працює сама по собі. Up these stairs will take us there. Пішли. Your lead. Nice work in defense against the dark arts, by the way. Excuse me? Your duel with Sebastian. And he's good.
Thinks he's really good. But you outright slaughtered him. It was... Here we are. Home of the Chinese chomping cabbage. Go on. Now, see that dummy? Just toss the cabbages at it, and they'll do the rest. Look at that. They'll chomp on anything they can get their А ви бачите, нас все Mum planted some in her garden last year. учать, тренують і так далі. Did save her the deed. Прикольно, прикольно, що ми тут маємо. Ага, бачу, все зрозуміло. In tatters. А я все Vicious little bastards, aren't they? вважав. My kind of plants. Not like stupid booba tubers and bouncing bulbs. А я все вважав, чому не використовується тап, тому що всі клавіші вокруг WASD використовуються. Trust me, Leander. I was imagining it the entire time. You were? I mean, of course, you're not someone to be trifled with. Рижик, не очкуй. Dogweed and deathcap has more of them, if you're keen. Other plants too. Ones your parents wouldn't plant in the garden. You get the idea. Нема Anyway, питань. we probably ought to head back to class. Пішли. Пішли назад. Take your time. I'll see you back in class. Побачимось там. And with that helpful reminder as to why we should always wear our dragon. I attended to the Chinese chomping cabbages, Professor. Remarkable plants, aren't they? I hope they weren't too much trouble. Oh, don't see any bite marks or missing digits. And good, as you do seem to be quite green-fingered. Oh, I'm eager to see your skill in the soil continue to blossom. Magical plants have so much to offer. I'm eager to learn more. I'm glad. Herbology is a bounteous subject. Tend to your garden, and it will tend to you. Huh. Well, I suppose that's everything. Do come by for a chat sometime. I so enjoy checking in with my new students. Hope those mandrakes are really relishing their new pots. Only cost me my damn... Так, добре, це ми вже зробили. Що ми маємо ще для палички? Ми маємо рукоять ось така. Дуже виглядає цікаво, але... Так, цікаво виглядає, тому наразі заставимо так. Що у нас в інвентарі ми маємо? Так, це що у нас F. Подивитися. Ага, ось це нам знадобиться, якщо треба буде. Ще і нові рослинки. Добре. Дуже круто, що в нас ще в колекції. Дуже добре. І прогрес. Прогрес почта то таке. Прогрес, спорядження, колекції, іспити. Що по іспитам? Іспити. Пішліть. Карта. Відкриваємо мапу. Наразі давайте ще збігаємо десь, подивимося, що тут взагалі є. Карта світу. Тому я хочу подивитися, що тут є. Маленький лагер бандитів. Давайте ми відправимось сюди і потім підемо до них. Я хочу надавати їм логово, в якому живуть павуки. Добре, полетіли сюди.
І наразі накажемо бандитів, подивимося, що там є взагалі, як воно використано і виглядає в цій грі. Логово бандитів. Пограємось, постріляємось, ну, щоб ми могли трошечки набити скіл, так би мовити. І я ще хотів поставити суперудар на клавішу миші. Тому що, ну, трошечки незручно X клацати, коли в тебе ще дохреніше всього. Тому зараз загрузиться. Ну, ось, бачите, це все HDD. Це їбане HDD. О, бачите, і локація дуже довго прогружається. Ну, але ми... Що у нас? Наразі 5 ГБ тільки. Ну чому так? Що з цього? Я не розумію. Але добре, побігаємо, подивимося, що тут ми маємо, позбираємо. Thinking in terms of good and evil merely indicates a limited imagination, in my opinion. Я можу його по стелсу вбити? Betting on the dragon fights was the best decision. Зараз ми його... The ministry ought to loosen. По стелсу. Ось бачите, так, наскільки загружена відеокарта, я ще зараз хочу на 5 ГБ, дивіться. Зараз я покращую ще на мої настройки, я хочу ще покращити на більш, на максимум. Давайте їбанемо, що матеріал туманен, розсити постоборботки, давай постоборботки. Їбанемо, і тіні, їбанемо на ультра. А ну. Приміняємо. О, трошечки об'ємній, а наскільки не розумію. А там ще є дуелянтка. Sold some baby nifflers the other day. Fetched a small fortune. You always get more when they're small. Анімаг. Давайте ми його їбанемо ось так. А всі інші нас будуть помирати. Ось так, і клавіші треба поставити. Настройки, клавіші. Геймпад. Так. Де наша клавіатура? Ні. Клавіатура. Ні. О, напевно тут. Так, що я хочу поставити? Пригнути, вдарити, швидше бігти, так, Q, Б, лізти, слізти. Ісцельреві, ага, добре. Так, прив'язати капслок, протего кюшечка, X, О. Активувати древню магію і протего. Добре, я поставлю протего на... Так. Підтвердити, а древню магію ми будемо активувати цією клавішою миші. Добре, виходимо назад. You're the little sod that saved Treadwell. Oh, still, you little weasel. Як я? Ага, зрозумів.
Не встиг. Навіть не It's встиг. shameful what you've done to helpless beasts. Що ми можемо тут вкрасти? Травологія. Добре. Пішліть. А що це за місце? Ну дивіться. Зараз я не розумію, як це працює. Відеокарта зайнята на 4 гігабайти. Чи вони завезли цей оновлення, чи щось сталося, я взагалі не розумію. Але давайте ще раз спробуємо ось таку херню. Ось таку настроєчки. Графоній, DLSS у нас все в 2К. І що я хочу? Давайте ультра поставимо. Примінити. This could prove dangerous if I'm not careful. Хо-хо-хо. Це все, що тут є? Ну добре. Що в нас по відеокарті? О, 6 ГБ. Ну це нормально. Так. Ху-ху-ху, це 6 запретний ліс. Дуже круто. Де древня магія? Що це у нас? Ну дивіться, тут можна дуже всього багато. Так, карта Хогвартсу. Що це? Відслідкувати завдання і давайте одразу сюди. Ми там зробили, подивились, як то виглядає. Що у нас по запису 27 хвилин. Дуже добре. Зараз все йде як треба. Виглядає все. Невже без звуку? Невже без звуку? Ні, все гаразд. Фух. Я вже думав, що без звуку. Ну, 3. Ну, 5 ГБ займає, 6 максимум. Це дуже добре. Так і повинно бути для цієї гри, тому що гра виглядає на 21 рік, не більш, не менше. Так, 6, супер. Пішліть. По завданню. Ну що, ще одне завдання. Це дуже круто, друзі. Хто ж ти такий? Potions is one of the most challenging and Sharp. hazardous subjects taught at this school. As fifth years, you will be required to reach new heights of both discipline and intellect. You will begin this term by brewing a Wigan-Weld potion. Mr. Takar, can you tell us why this particular potion might come in handy? Yes, Professor Sharp. The Wigan-Weld potion can be used to sterilize and even heal a variety of injuries. It can heal some injuries, but not all. Points for Ravenclaw. Before today's class is completed, each of you will have brewed a Wigan-Weld potion of your own. You never know when you might need it. Please begin. Let's begin. Але прикольно. Так, для того, щоб зварити цей відвар, нам Use треба... a strong, even motion when crushing your ingredients. Please be meticulous when adding powder to your potions. One errant sneeze could be disastrous. Так, і прикольно, ми можемо варити.
I see most of you have not forgotten how to stir. Not an easy potion to brew. Well done. And from what I hear of your recent exploits in Hogsmeade, you'd also do well to practice brewing the defensive Edurus potion. Professor Weasley had you acquire the recipe from J. Pippin's, correct? Yes, sir. Good. For the moment you can find the ingredients you need in my office. But in the future you'll be expected to provide your own ingredients. Як скажете, Some can be професор. harvested from the plants you grow in your herbology class, and rarer ones can be purchased. Others, however, may be harder to obtain, and will require you to be a bit more resourceful. Come and see me when you've finished brewing, and we'll see if it was skill or luck the first time round. My parents Пішліть по яйця, друзі. school this year after the rumors Did I hear Professor Sharp say that you have permission to go into his office? А що ти Yes, хочеш, But why хлопаче? does that matter to you? Brilliant! And it matters because you can be a part of something truly creative. I'm Ні. Gareth, by the way. Gareth Weasley. Bit of a prodigy with potions, if I do say so myself. Pleasure to meet you. Wait, are you related to Professor Weasley? She's my aunt. Keeps too close an eye on me for comfort. Ugh. But she can't be everywhere. Listen, anyone with a troll-sized brain can brew an Edurus potion. I'm working on something that's certain to be spectacular. I'm just missing one tiny last ingredient that will add that extra spark. I suspect that's where I come in. You're as clever as I'd hoped. I simply need a single Fwooper feather. As you'll already be in Sharp's office with his permission, perhaps you could grab it for me. Добре, давай I'll get допоможемо. you the Fwooper feather, as long as you're certain Sharp won't miss it. I assure you he won't. Fwooper feathers aren't that valuable. Wait until you see what I'm brewing. Hurry back to me when you have the feather. Ах ти, хлопаче. Your potion should not... Revelio. Так, розпорядження, добре, це ми маємо. Яйця, ще треба яйця. Ось вони яйця і... Треба було взяти щось. Your potion station's organized and free of clutter. Here's the Fwooper feather you wanted. Brilliant! Thank you. This is going to take a moment to brew. You should get back to brewing your Edurus potion, and I'll tell you when this concoction's finished. Ще зваримо своє. Proficiency in potions are two things that cannot be rushed. Так, Patience and be thorough. добре. Варимо. А, все так просто. Добре, я зрозумів. Чотири секунди. Що ми можемо зварити? Давай одразу це зробимо. Тому що нам потрібно зілля для життя. У нас взагалі його нема. Скільки треба ще? Давай ще зробимо. Забираємо. Ну все. And now we add the mallow sweet, and that's odd. What's happening? Wait, it's not supposed to. Ah! Get it! Not again! Oh! Dragon
Doctor? What happened? Well done, Gareth. What now, Mr. Revelio. Weasley? Sorry, Professor. That'll be points from Дивіться. Gryffindor. Again, Mr. Weasley did not do this on his own. His accomplice will answer to me as well. Чому я? I brewed an Edgerus potion, as you asked, Professor. I'm surprised you had the time. You seemed rather busy helping Mr. Weasley brew chaos. I'm sorry, Professor. I was merely trying to help a friend. Taking responsibility for one's actions does go a long way with me. I shall assume that you've learnt a lesson. Так, шеф, я ж As бачу, for the що... work you did today at your own cauldron, I will say you've done well. I confess I was skeptical given the advanced nature of this class and the fact you're a new student. I'm glad I was able to meet your expectations. A rare occurrence. And you do well to remember that you're not a potions master quite yet. In addition to having a solid grasp of how to combine various ingredients, you should gain an understanding of the ingredients themselves. Pay particular attention in herbology. The plants you nurture there are often essential to the potions you brew here. Now, I recommend that you find a safe location in which to practice brewing. You cannot leave a hot cauldron simply anywhere. That'll be all. Дуже добре, професор. I think each of us has had enough excitement for one day. Class is dismissed. That was an interesting class. Thanks to you. Wasn't precisely what I had in mind, but it was still brilliant. I appreciate your help. I hope Sharp wasn't too disagreeable when you handed in your potion. Heard him talking about taking responsibility. Professor Set up. Sharp was annoyed, but we sorted it out. No harm. Cheers to that. He probably had a good chuckle after we left. Sharp may seem gruff, but I'd bet a few galleons he blew up a potion or two in his day. Best be off. Next time we talk, I promise. Fewer explosions. Greetings, young Slytherin. Scrope knows about the old book you found for Professor Fig. Scrope can help you. And you can help Scrope. Get to the courtyard past the pendulum. If you don't know it, you'll see it easy enough. And don't tell anyone what you're up to. Especially Professor Black. Так, пішліть, пошукаємо записку і на цьому завершимо. Що там буде в ній сказано? Чорт знає де. Тому ось сюди. Ось так буде швидше, так? Давайте сюди. І, друзі, на цьому завершимо нашу серію. Вона була дуже насиченою. Ми пограли, побігали, покористувалися зеллям, варенням і так далі, тому подібне. В наступній серії буде ще багато чого цікавішого. Розбили лагер бандитів, подивились, як це виглядає. Знайшли сундук. Ну, взагалі то було супер. З вас, як завжди, лайк, підписка, вподобайка. Вподобайка, лайк, підписка. За український контент. Угу. Ну що ти там, давай. Аж ДД, сука, не встигає. Ось так, дуже добре. Пішліть по записку і на цьому завершимо. Бачите, текстурки не встигають прогрузитись. Тому? Тому що HDD йобана. Revelio. Було десь 4 тварей. Добре. Scrope? Who's Scrope? Скруп то цей Добі. Типу Добі чи щось такого. Так, пішліть пошукаємо там в 4 цих. Revelio. Accio.
Revelio. Так. Ви майже на місці тепер дотик, вони неподалеку. Ага. Добре. Pumpkins. Oh, I think I know just the place. Знаємо ми це місце, тому побігли. Швидесенько подивимося, що там. І що в нас буде далі. Дивіться, наступного разу, дивіться, зараз відеокарта зайнята на 6 ГБ. Наступного разу я ще раз включу з RTX на ультра все, щоб... Revelio. Ось я бачу записку. Revelio. Here. Ага. Down to the water's edge. This had better not be a trick. Ось бачите, знову якісь лаги. Ну це дебілізм. Ага, тут можна було спуститися, я побіг. Revelio. Що це таке? Може сюди можна ще щось? Here. Revelio. Добре. Давайте порозмовляємо з ним, що він хоче нам сказати, і ми валимо звідси. Thank you for coming all this way. The name's Scrope. Scrope serves the headmaster. Been in the Black family for years. Apologies for the abundance of notes. Scrope wanted to be sure you weren't followed. What's this all about? Your notes mentioned the book I found in the restricted section. Scrope can tell you more in exchange for your help, but no one, especially the headmaster, can know. Happy to help, especially if you can shed light on the book. Scrope is grateful. Scrope's late mistress, Apollonia Black, may she rest in peace, was a student at Hogwarts over 50 years ago. Before she died, she spoke with passion of pages ripped from a book. Scrope suspects she took them to her private grotto. She was delirious at the end, poor thing. Mistook belladonna for elderberries. Scrope tried to warn her. I'm sorry to hear that. But how do you benefit if I find the pages? Scrope believes that a treasured Black family ring is also in the grotto. Scrope wishes to give it to the headmaster. Apollonia forbade Scrope from entering the grotto long ago. Scrope continues to honor her wishes. Scrope would not dare ask a student for help, but when Scrope learned you were looking for those pages, Scrope thought you might also find the ring. How did you know that I'd found a book, and that it's missing pages? Scrope and the other house elves are good at staying out of sight. Scrope hears and sees many things in the castle. Scrope knows how to keep secrets. Tell me more about this treasured ring. Oh, it's adorned with the Black family crest. The headmaster would be pleased with Scrope for returning it.
How did you injure your ear? The Blacks have a tradition of decapitating their house elves when their service is no longer required. One day, dear Apollonia was understandably frustrated with Scrope and got a bit too eager with a cleaver. Scrope was able to convince the sweet girl of his value and now views this small injury as a reminder of her good heart. It seems this may help us both. I shall do it. Scrope is relieved. Scrope hoped the young Slytherin would be willing to take this toast to the grotto just down the coast and place it on the pedestal there. Good luck. Ну що ж, друзі, на цьому завершуємо. Побачимось в наступній серії. Бувайте. Пока-пока.